Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Історія України дуже древня. Ще в античні часи у нашій батьківщині було багато міст. Тому й роботи в нас багато. Від винайдення колеса до наших днів з'явилося безліч легенд. То що ж, не гаймо часу і нумо до праці. Ми знову потрапили на Дунай, футболісти за Дунаєм. Ми в тих часах, коли його ще називали Істрою. А що там за військо на березі? Зараз дізнаємось. Пиши, я Олександр Великий Македонський сьогодні взяв штурмом місто на острові біля гирла Істри. Перепрошую, але ж ви його не взяли, он воно на острові. Яка різниця, щоб я якийсь острів не взяв? Усіх до бою. Олександр вважав себе потомком давнього героя Ахіла. Оскільки наші береги Чорного моря в той час називали країною Ахіла, то він вирішив приєднати цей край до своєї імперії. Та сталося по-іншому. Царю Сірме, здай місто, поки я добрий. Кому здати? Нікого тут не бачу. Мені, Олександру Великому. А, це ти, Сашко. Вибач, але сьогодні не в настрої що-небудь здавати. І відійди, бо тебе камінь стук. А через сильну течію Олександр не зміг взяти острів в облогу. Пиши, я Олександр Великий Македонський сьогодні відвідав місто в гирлі Істри з дружнім візитом. Перепрошую, а про те, що ви його не взяли, не писати? Помовч, відвідавши країну мого предка Ахіла, називаю це місто в його честь – Ахілія. Все, збираємося, пливемо завойовувати персів. Знаючи сміливість скіфів, Олександр вирішив не йти на їхні землі, а податися у Персію. Проте місто після нього ще довгий час називали Ахілією. З часом назву трохи перекрутили, і з Ахілії утворилась Кілія. Чого ви це місто не взяли? Там моя легенда, усі на штурм! Але ж ця Кілія на острові, а теперішня на березі. Дунай з часом змінив русло, і острів став берегом. Досі історики не мають однієї думки про час заснування Кілії. Одні вважають, що це 7 століття до Різдва Христового. Інші, що 11 століття після Різдва. У будь-якому випадку місто дуже давнє і красиве. Бувайте здорові, кілійці та інші наші глядачі!